Вчора в мене була прес-конференція в Луганську, і мене запитали, що для Ірини Білик червона рута. Я сказала, що для мене почалась рута в Чернівцях в 89-му році, вона ж в тому році для мене і закінчилась. Це був перший і єдиний фестиваль. Я взагалі не знаю, навіщо його перевозять з міста в місто, навіщо на нього навісили ярлик націоналізму. Для мене це не зрозуміло, тому що коли була перша рута, там було все по-справжньому, розумієте? Шкода, що не втримали в Україні таких зірок, як Віка, розпались гадюкіни, комунизм взагалі, вони майже зникли з ефіру, хоча це були моїми, вони були моїми кумирами, коли я починала. І це зробили люди, які все ж таки от проводять у нас подібні заходи, і думаю, що це не на користь взагалі Україні. Не давати розмовляти людям на тій мові, на якій вони хочуть. Взагалі Україна – це країна, де повинні люди жити в любові і в мирі. Нехай говорять, як хочуть, і тільки б любили один одного. Ті, хто на російській, любили тих, хто говорить на українській мові, а тих, хто на українській, любили росіян. От і все. І це буде щаслива Україна.